Доброго дня, з вами Юрій Костенко. Поговоримо про УЄФА і заборону надпису на футболці національної збірної України «Героям слава». Ну, що вам сказати? Перше, Росію всі бояться. От. Ну і друге, дуже всі люблять російські рублі. Тому це нормальне явище, коли вищі функціонери УЄФА вирішують питання на користь Росії. Це все, що треба знати про УЄФА. Все. Люди, підписуйтесь на канал, коментаряйте, лайкайте, все. До нових зустрічей, нехай щастить.